завтра ще супер протистояння, безперечно, Динамо Шахтар. Від його результату і взагалі від того, як завтра відбуватиметься гра, буде дуже багато залежатиме. Ми трохи поговорили про Динамо. Давайте трошки поговоримо вже і про Шахтара. Шахтар виступав у Лізі Європи, здобув 6-ту перемогу. Ну, Шахтар вже ще минулого туру забронював собі місце у раунді плей-офф Ліги Європи. І цього разу на зустрічі зі своїм колишнім клубом Брагою Пауло Фонсека поїхав не з основним складом футболістів. Але і в такому випадку Шахтар довів, що будь-яким складом вони готові обігрувати своїх суперників. Разом із клубом до Португалії поїхав наш кореспондент Роман Бебах. І ви знаєте, там у Бразі він зустрів іще один склад Шахтаря. Привіт, Павло! Не роби нам боляче! Павло Фонсека з Шахтарем у Бразі – це як квест до фільму «Свій серед чужих». Півроку тому він очолював місцевий футбольний клуб «Брага». Удачі тобі! Тому тут його вітають, обіймають і навіть цілують не як тренера суперника, а як гарного знайомого. Фонсека – найкращий тренер Португалії. Він чесний і працьовитий. Він навіть сильніший за Моуріньо. Для Браги він виграв Кубок Португалії, тому його тут всі позитивно сприймають. На стадіоні його будуть підтримувати, а не освистувати. Є серед португальців і фан-клуб гірників. Такої футбольної команди у донецького Шахтаря ще не було. Маргарита, Марія, Армінда, Роза Марія, Мануел, Розаліне, Фатіма, Мадалена, Жоакім, Фернанда і Казиміро. І тепер спробуй здогадайся, що ж це за футбольна команда сьогодні підтримує донецький Шахтар? Увага! Правильна відповідь. Це 11 рідних сестер та братів тренера воротарів Шахтаря, португальця Антоніо Ферейри. Ми велика родина. Ми орендували автобус, щоб підтримати нашого брата Антоніо та Шахтар у грі з Брагою. Всього нас 50 людей – брати, сестри, кузини та інша рідня. Наша сестра Фатима шила шапки у кольорах клубу, тому гірники без підтримки не залишаться. Проти Браги шанс отримали ті гравці Шахтаря, які мали менше ігрової практики. Такі як Богдан Будко, якого перед грою запитали про різницю між Луческу та Фонсекою. Я його вже поставив у склад, але зараз все буде залежати від його відповіді. Може, я його ще приберу. Поэтому лучше не отвечать тогда. Это самое главное, что при Луческу я не был в этой команде, а при Фонсеке я здесь. Досягненням Фонсеки у Шахтарі за перші півроку роботи є правильна ротація та готовність найближчого резерву замінити основних гравців. На Брагу Шахтар вийшов без П'ятова, Серни, Раквіцького та Степаненка. У старті з Шевченком, Будком, Малишевим, Матвієнком, Танковським та Буречуком. Хороші інтенсивні тренування, всі хлопці грають на рівні, хороша здорова конкуренція в команді. І за счет цього всі хлопці в тонусі знаходяться, всі на рівні. Якщо міняють когось, то кожен ігрок достойно заміняє його. Нам дають шанс, таким шансом треба користуватися, треба проявляти себе. Тому що, може бути, таких шансів і не буде. Так що всі хлопці підійшли з оружия, я думаю, показали неплохо. Перший тайм чуть-чуть оттаювали, мабуть, після Києва. У другому таймі вже більш уверені виглядали. Для Шахтаря цей матч мав лише статусний характер, в той час як Брага боролася за вихід у наступний раунд. У тренера не було думки якось так зіграти, щоб Брага далі пройшла, то вийшло так, що прибили його колишню команду. Ні, наоборот, в роздівалки піхав. Після першого тайму так на повищених тонах з нами розмовляли, тому що тим самим показує, що сьогодні ніякої пощади не буде. Шахтар вже звично для себе зробив більшу кількість передач та мав кращу точність цих пасів. Команда Фонсеки провела більше швидких атак, але зробила менше ударів. Але це не завадило перемогти з загальним рахунком 4-2. Шахтар став єдиною командою Ліги Європи, яка виграла всі 6 матчів турніру. До цього ще й найкраща різниця забитих та пропущених – плюс 16 голів. Наша головна мета – стати чемпіонами України, а в Лізі Європи будемо йти крок за кроком. Але сподіваємось вийти у фінал турніру і виграти його. Стадіон Браги Пауло Фонсека залишав із високо піднятою головою. А на прощання встиг пожартувати свого помічника. Ти що, говориш англійською? Сергій Вікторович, він в нас як експерт з португальського футболу, ну якось ця Брага виглядала, ну, бо, чесно кажучи, ми дивилися цей поєдинок, ну я щось не дуже зрозумів. Согласен, не впечатлило, тим більше гра дома і плюс, скажімо так, не основний состав Шахтера. Для мене це теж було, скажімо так, таке відчуття, що вони змирились з тим, що
уже нікуди не попадуть просто в раю. Це удивительно. Так як змирилися? Їм треба було зіграти не гірше. Їм треба було просто виграти цю гру, зіграти в нічию навіть. Їх повністю, ну, їх ну, не задовільняло все-таки, тому що да, агент виграв. Другі. Але треба було вигравати просту гру. Пауло Фонсека зробив все для того, щоб допомогти своїм співвітчизникам. У мене таке відчуття було, що Брага як-то здалася без бою. І, ну, і опять же, а як це, ну, а як це пояснити? Все-таки. Ну, сложно сказати, я ж говорю, що, ну, все-таки, наверное, все-таки треба похвалити Шахтер. Все-таки здорово, вони зараз набрали неплохую форму, в принципі. І навіть ребята, які виходять на заміну, в принципі, виглядять дуже здорово. Сам Васильович. Ну, наверное, если бы он все хотел сделать, надо было бы еще и Марлоса с Тайсоном не поставить. Так, да, можно и в Симок выйти, конечно. Правильно, Александр? Не, ну это было, кстати, первая игра, где вышло 7 украинских футболистов. Это не может не радовать.